Важкою для Дніпра була і ніч. Ворог масовано атакував ракетами та дронами. У місті виникла пожежа у приватному домоволодінні. Внаслідок атаки пошкоджено два будинки та автівки. Ольга – корінна дніпрянка. Усе життя прожила та пропрацювала у місті. Її будинок постраждав найбільше. Вночі жінка нарахувала 4 вибухи. Стеля розтріскалася. Рами, так сказать, стекла повилітали, те саме, рами перекосило, все это. Потолок весь розтрісканий, на чердаки не знаю, що там твориться, так сказати. І криша частичної латки не підлежить, там потрібно міняти повністю кришу. Сусідній будинок також пошкоджено. Хазяїна вдома не було, тож ушкодження оцінював його друг. На потолку трещини, тут в кухні обвалили, ну, попадав пластик з потолка, його видно в вікно. Жутко просто. Звісно, і страшно, і жутко. Найбільших руйнувань зазнала автозаправка. Ракета прилетіла за кілька метрів від бензоколонки. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Вибиті вікна та двері, посипались стеля та розбиті прилавки. На місці самого ранку працюють робітники заправки, прибирають наслідки нічного терору. Я прийшла, оце вибухи чула вдома. Моя сміна, да, я от і вийшла. Ну я вже йшла, я знала. Не сапші. Не дивлячись на пошкодження, робітники кажуть, пощастило, що вціліла місткість з газом. Мій дім тут поблизу знаходиться, десь кілометр, півтора кілометра. Ну, дім трясся, окна тряслись, постраждали панелі. Слава Богу, що газова бочка жива. Бо це було б дуже трагічно для усього району. Постраждали також магазини. В них повибивало вікна та пошкодило ролети. Олена працює продавцем, живе зовсім поруч. Минулої ночі нарахувала 12 вибухів, 5 із них зовсім поруч. Охрана наша визвала нас. Приїхали, все розворочено, все розкручено. Стекла вибите і все на світі. Ролети, вон, бачите, що з ролетами. Бехкало так, що нічого себе чули. Тут не то, що чули, а підскакували вдома. Летіли вон ракети. Я во дворі стояла, я тут в частному секторі, бачила. А поки росіяни продовжують тероризувати мирне населення, люди потихеньку оговтуються, латають вікна та прибирають сміття. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».